Вітаю вас в ефірі ток-шоу «Акценти». У нас сьогодні безпрецедентний випадок. Одразу два міністри в студії, але не чекайте на батл, буде просто культурна розмова. В гостях міністр культури України Євген Миколаївич Нищук і Ігор Олександрович Жданов, міністр молоді та спорту. Дякую за те, що знайшли з-поміж усіх справ і для нас півгодини. Я так розумію, що ваш такий спільний візит пов'язаний із фестивалем музичним. Так. І взагалі в рамках будь-якої події, мистецької чи будь-якої іншої, ми намагаємося по всій інфраструктурі. Я по своїй, там кожен міністр по своїй. У нас тут буде невеличке засідання. Але два міністри одразу ще не приїжджали. Я приїхав вранці, і я був на матчі футбольних команд у рамках турніру АТО «Дніпро-1» і «Полтава-АТО». «Полтава-АТО» виграла, я їх вітаю. Потім ми поїхали, подивилися поле для мототрека, з'їздили до Щербанівської сільської ради, подивилися там спортивну інфраструктуру, як вони збираються там розвивати от інфраструктуру. Потім зустрілися з Євгеном, який приїхав із Кропивницького, до речі. Там теж у нього були справи, відкривав театральний фестиваль, наскільки він мені розповідав. І вже тут разом працюємо в рамках того МЗПФС, який зараз культурного фестивалю мистецького, який зараз тут проходить. Давайте про мототрек, він це для нас просто багатостраждальна тема. З перших вуст, що вважає міністр, що буде робитися або не робитися в цьому плані? Значить, робитися можна тільки через суди. А він, наскільки я розумію, належить Товариству сприяння обороні України, яке вже давно не виконує ці функції. Воно взагалі в занедбаному стані. Ми домовились із заступником голови обласної адміністрації, районної ради, що єдиний шлях – це подаватися до суду, оскільки воно нецільовим використовується нецільовим образом, то забирати і разом держава, область і район будувати там нормальне місце для проведення мотокросу, спідвею, мотоболу і так далі. Євген Миколаївич, ваш візит зрозумілий. Музичний фестиваль, вам треба тут бути. Чи слухаєте ви подібну музику, яку сьогодні буде представлена? Можливо, ваші смаки зовсім інші? Ні, мої смаки не інші, бо я, окрім того, що приїхав на цей фестиваль, це фестиваль, на якому я брав участь давно, будучи не міністром. Я був на одних з локацій ведучим, я представляв «Залідна сотня». Але відносно музики, я один з ініціатор з Артвелесом фестивалю «Рок Екзистенція». Я ведучий «Червоної рути» був всієї альтернативної рокової музики. І, до речі, те, що сьогодні Ігор добре Жданов зауважив на сцені, коли ми були разом, що це нагадало нам події Майдану, коли Ігор займався організаційними питаннями, я був голосом, то, власне, ми і сповідували навіть на самій революції, щоб це була живі команди, щоб це була жива українська музика. І багато з тих учасників, які є тут, і хто сьогодні заспівував біля пам'ятника Івана Мазепи, це наші побратими, які були і в ті гарячі ночі. 18-19 гарячі, я маю на увазі, по градусу зовсім іншому, а морозно якраз було дуже. І Хорея Козацька, і Валерій Гладунець, і Тарас Компаніченко, і багато наших інших друзів. Тому це стан моєї душі. Як часто відвідуєте подібні фестивалі? Це для вас галочка? Чи все-таки ви займаєтеся більше менеджерською справою? І на візити у вас часу не так багато? Справді, на візити, бо це увага, це потрібно робити насправді. І щодня дуже багато є запрошень на ті чи інші події, культурні фестивалі і презентації. Дійсно, на все не обійдеш. Але з іншого боку, практично щодня, там в мене немає, що в 6 годин закінчилась робота. Дійсно, потім або відкриваю щось, або йду на виставки, або на вистави і так далі, і так далі. Це частина, зрештою, моєї роботи. Більше того, що я всіх знаю, і мені навіть, хочеться їх підтримати, хочеться їх уважити. Це такий дуже важливий елемент. Я знаю, що це потрібно. Говорити про те, що ми там надіснемо лист,
коли вже немає іншого виходу, то лист надсилаємо або когось заступників. Ваш візит сьогодні до нас в студію – це теж маленьке уважити. Уважити, поділитися з полтавським глядачем Полтавської області якимось і проблематикою. Бо, власне, ви запитували пана Ігоря про ситуацію проблематичних. Тут же ж теж є в нас. Є проблема з філармонією, яку треба вирішувати. Так, вона ніби в рамках децентралізації з одного боку, нібито нас не під нашою юрисдикцією, але без нашого втручання, без певної субвенції, звичайно ж, це спільна історія. Звичайно, що ваша гордість, садиба Котляревського розкішна, куди ми зайшли, музей, краєзнавчий музей, надбання Кричевського, це Основна це проблема серед будівель, це, звичайно, філармонія. Так, що можна сказати? Так. Що ви пообіцяли? Я взяв документацію вся, яка є, і ми будемо думати, і можливо навіть на уряді будемо думати, яким чином дійсно ми зможемо з державного боку також підтримати і місцеве самоврядування. Ми завжди намагаємося триматися купи, ми допомагаємо освіті завжди з Євгеном, і завжди допомагаємо сектору безпеки і оборони, тому що це досить такі чутливі речі, тому що можемо говорити, що не буде безпеки, не буде оборони, то завтра не буде майбутнього взагалі у нації. Но нація повинна бути освічена, спортивна, культурна. Ось. І тому ми завжди вирішуємо ці питання і там з театром, який ти став нещодавно. І якщо в мене там питання якісь, то теж ми підтримуємо розвиток спортивної інфраструктури. Сподіваємося, що в майбутньому році ми отримаємо в ДФРР, тобто в Державному фонді регіонального розвитку, 300 мільйонів гривень окремо на розвиток спортивної інфраструктури. І разом з регіонами будемо їх розвивати. Проблема аналогічна, що Євгена, що в мене. Якби юридично це не наша якби територія, якісь локальні об'єкти, але якщо ти міністр, який пропускаєш це через серце, через душу, то ти зобов'язаний просто допомогти. Навіть не в твоїй юрисдикції, навіть словом, навіть якоюсь порадою, сприянням, лобізмом. Я не знаю. Якщо вже міністр не може, тоді питання, хто ж може? Міністр? Я вам тоді відповідаю як юрист. Діє у спосіб і відповідно до Конституції, законів України. Він не може їх порушувати, виходити за рамки. У нас ситуація така... І потім сісти. У нас люди думають, що міністр – цар є Бог. Він може все. На жаль, або на щастя, не знаю. Але в сучасних умовах приходять до тебе люди, ти пояснюєш, що я можу те, те. А от цього категорично я не можу. Але з іншого боку, правильно ви кажете, що є момент, коли ти можеш здійснювати, ти ж не можеш бути міністром Києва чи тих закладів, які є в твоєму підпорядкуванні. Це неправильно, я якраз хочу цього позбутися насправді. Здійснювати культурну політику чи в сфері молодіжної, це тільки можна по всій Україні. Більше того, не секрет, що я намагаюся, я там вже, здається, це 13 та область, в яку я їжджу, для того, щоб ще зустрітися з головами облдержадміністрацій, облрад, місцевих міст, так, з першими особами, і де би загострити увагу на проблемних місцях, бо в рамках тих грошей, які є, дійсно, треба нагадувати іноді. Даруйте, я не кажу там про конкретних осіб, хоча й можна. Про те, що, шановний, у тебе там те-то падає, або в страшному стані, зверни увагу, знайдіть свої кошти. Коли вже член уряду загострює на цьому увагу, то вони зобов'язані за великим рахунком реагувати. Ми не будемо називати конкретне прізвище, а за узагальними даними, які ми наводили на уряди. Зараз органи місцевого самоврядування розмістили 50 мільярдів гривень на депозитах. Так. І не використовують їх, а чекають чогось. То ми, коли приїжджаємо з міністром окремо чи разом, будь-яким міністром, чи з Євгеном приїхала, ми говоримо, використовуйте на розвиток спорту, спортивний майданчик, чого там десь нема, до прикладу, театр стоїть в страшному, наприклад, стані. Чому там? Або музей, до якого треба приїхати. Я вже на уряді піднімав і підтримали колеги, коли ми говорили про дороги до наших культурних центрів. Магістралі будуються вже так потрошечки, подекуди, так? А як з'їхати кілометр в бік,
то це до якогось катастрофа. Зокрема, я говорив це, що стосується в Опішні, так? Вже так десь поруч дорожа йде, а мека європейського світового українського гончарства з боку доїхати неможливо, хоча розкішний заповідник, розкішний центр, музей Кричевського, просто треба всім їхати туди і дивитися. Не до музею питання дорога, а до місцевих органів. І до місцевих, до нашого міністерства інфраструктури разом, тому звичайно, що дороги – це туристичний потенціал. Будуть, коли туристи приїдуть, чи вони приїдуть, коли будуть нормальні дороги. Тому що у нас багато культурного надбання. Правильно, про Опішню можна сказати. Але будь-який турист, якщо він побачив, як туди їхати, він три рази перехреститься, просто туди не поїде. Давайте прощемливо, я щаслива, що ви у нас у студії, тому що вам можу персонально поставити одне запитання. Прокоментуйте ситуацію, яка склалася з архівом Миколи Гнатюка. Я боюся навіть думати, що сьогодні думають про нас у світі, коли ці з архівами Миколи Гнатюка, які викинуті на смітник. Це часом не плутають з Гнатюком Дмитром. Дмитро Гнатюк, даруйте, Дмитро Гнатюк, так. Я думаю цей. Останній комент можу зробити. Абсолютно, ну, з одного боку, побутова річ. Тому що з паном Андрієм, з сином, ми в доброму контакті. І я всіляко особисто долучався до вшанування пам'яті Дмитра Гнатюка. Я спілкувався після того з Андрієм. Ми вирішили, яким чином і коли ми встановлюємо пам'ятник. А відносно ситуації з архівами, це так, даруйте, але журналісти роблять так іноді щось, архіви. Вчора те, що я дізнався, бо я в дорозі був в Кропивницькому, так, то пан Андрій каже, то я й не знав, що це покоївка, чи хто там, чи прибиральниця щось викинула. Все нормально, все є. Тобто в нас починають робити якусь проблему. На який архів? Зрозуміло, проблеми щось немає. Щось там той, хто прибирав, не догледів, що прибрав. Ми все, що стосується, ви ж розумієте, переводять так, міністерство. Міністр не дивиться або зайшов за архівом. За яким архівом? З хати я маю слідкувати, коли сміття виносять. Ви нас заспокоїли. А що виносять, Бог його знає. Якщо не винесли нічого цінного, да, ну це вже просто. Юрій Олександрович, може ви нас заспокоїте? Да. Прокоментуйте виступ олімпійської збірної. Я вас заспокою, тому що збірна виступила достойно, гідно. Я вдячний. Це ви ставили такі завдання перед спортсменами? Я вдячний кожному спортсмену за ту медаль, яку він приніс. Тому що вона достається пітом, поллю, кров'ю. Тому вони виступили так, як змогли. Якщо брати не за кількістю золотих медалей, тому що це такий залік, який придумали, ну, окремі люди. Є заліки інші. Ну, наприклад, за залік за першим, шостим місцем. Це дипломи видаються Міжнародним олімпійським комітетом спортсменам, які зайняли перше, шосте місце. Ми зайняли 14 місце в світі. Тобто це свідчить, що огромний потенціал. Нас тут вже багато четвертих, шостих місць. Коли людина внаслідок, чи команда, внаслідок певних якихось причин, в тому числі і психологічних, вона зупинилася за крок від медалі. У нас поїхало 18 чемпіонів світу діючих. Не діючих, а за 12-16 рік. З них знаєте, скільки взяла медаль золоту? Один. Верняєв. Він в 15-му, по-моєму, чи в 14-му році був чемпіоном світу по гімнастиці. Тобто Олімпіада – це зовсім інше змагання, ніж, ну, скажімо, чемпіонати світу, Європи і так далі. Да, хотілося б більше медалей. Але в тому числі і причина те, що зруйнована інфраструктура, яка 25 років взагалі не відновлювалася. І тільки якісь точкові були рішення. Ну, наприклад, от стадіон «Динамо», да? Відновили. От я сьогодні на ньому був, де атошники грали. Але це точкові, системних рішень не було. Тому що я і говорив про спортивну інфраструктуру, що треба її відновлювати. Говорив про те, що в умовах війни ми втратили 20% економіки. Крим, де готувалися борці, де готувалися легкоатлети, де готувалися плавці. К
частину Донецької і Луганської області, де були серйозні школи, і є серйозні школи, але вони сюди переїхали. Легкої атлетики, трибунів води, вони сюди ж переїхали. І зараз потрібно було влаштовувати спортсменів, щоб вони десь жили. Да, частина спортсменів, я вважаю, поступила абсолютно непатріотично, і вони перейшли до Росії. Ну, Бог їм судьба, вони прийшли в основному до легкої атлетики, а легку атлетику дискваліфікували. Російську взагалі вона не приймала участь на Олімпіаді. Тобто є проблеми. І ще раз підкреслюю, ми як міністр зробив все можливе з точки зору фінансового забезпечення діяльності національної збірної для того, щоб вони достойно виступили на Олімпіаді. Хотілося б більше. Да, є проблеми, які потрібно. У нас буде колегія, ми будемо там розглядати це питання. Чому так сталося? В яких країнах світу люди під'їздом, двором скидаються для того, щоб спортсмени відправити на змагання? Давайте так. Конкретний факт. Болюче питання. Чемпіон зі стрільби. Конкретний факт. Чемпіон, а чемпіон Олімпіади зі стрільби. Давайте, я зараз знайду в інтернеті, Якщо він член національної команди України, і цей змагання чи НТЗ внесене до офіційного спортивного календарю, то він отримує державні гроші і туди їде. Якщо це юнацька збірна, чи якась там взагалі молодіжна, то кадетська, то вона, ми не всі змагання там фінансуємо. Це теж правда. Але знаєте, скільки зборів проводила, наприклад, под дзюдо наша збірна? Де вона змагалася? На початку року в Гамбургі, потім в Турції, в Португалії ми проводимо збірні. От до мене нещодавно звернувся народний депутат Ігор Олександрович. До мене звернувся один із атлетів і каже: дайте гроші, щоб я поїхав на змагання. Які змагання? Яким видом спорту він займається. Він називає прізвище, він називає вид спорту. Я йому на наступний день запрошую його, віддаю справку, довідку. Людина отримала переїзд, добові і проживання. Я говорю, так буває теж. Вас просто, вибачте, надурили. Що ви скажете на закиди людей після виступу паралімпійців, які посіли прекрасне третє місце? Ну і люди дописують, ну, типу, і хто інваліди? Ну, різниця у виступі здорових і людей нездорових. Чому так? Я от, поясніть. Не буду я порівнювати виступи олімпійських і паралімпійських спортсменів. Я вважаю, що у нас прекрасно виступила паралімпійська збірна. Звичайно. Я її зустрічав. Там абсолютно патріотичні люди. Але мені не хотілося вносити в розбрат цю ситуацію і сталкувати лбами олімпійців і паралімпійців. Цього не треба робити, повірте мені. Ну, результат вже є. Ще одна подія, на яку ми чекаємо, і це вже має абсолютне відношення до вас. Євробачення 2017. Чому так довго зі скрежетом вирішували, власне, який буде місто приймати? І чому таке ставлення до Києва? Багато хто думав, що Одеса. Це якийсь ваш особистий вибір? І за ким було останнє слово в виборі міста? Боже, спаси, щоб я собі дозволив в такій ситуації мати місію власно вирішувати. Ви знаєте, що є засновники, це Європейська мовна спілка, і насправді хочу вам сказати відверто, що головне слово мали вони. Передусім. Угу. Як тут не накачують, розказують, що це, що це вирішував президент, прем'єр чи ще щось. По-перше, був створений оргкомітет зі всіх членів уряду і багатьох фахівців. Чому? Я вам скажу, насправді жодних проблем не було. Міста або країни, в яких не було зразу прийнято рішення, що, наприклад, там виграли, значить столиця. Так зазвичай буває. Uh-huh. Тобто в кожній країні. Коли в країні відбувалося двічі там або більше разів, то тоді країна починала розігрувати, робити конкурс. Uh-huh. У всіх країнах робили по 2-3 в 4 місяці робили в Німеччині. 12 жовтня країна після травня отримала, тільки Дюссельдорф отримав право починати роботи для проведення Євробачення. Тому нічого в цьому немає. Тобто ми встигнемо? Та ми встигнемо 100%. Mm-hmm. Тут же ж ми враховували деталі. Я просто в силу цього швидко не скажу. Але, по-перше, я радий, що ми зробили рішення по відбору міст. І незалежно від того, що Київ отримав, а інші кажуть, ну, бачите, так змагалися, а Київ отримав. Це справді
Передусім, це була рекомендація ЄБЮ, тобто Європейської мовної спілки. Чому? Дійсно, питання безпеки є найважливішими. Інфраструктура дійсно готова. Європейські бюрократи звикли до безпекових гарантій. І для них, розумієте, збудують аеропорт в Одесі, не збудують. Це питання. Ну, таке питання. Ще якісь речі, знаєте, в одному місті. Яка віддаль від лінії зіткнення? Де є рівень безпеки? Це для них є найважливішим. Як би ми не говорили, те, що ми спровокували до відбору, дало великий успіх і презентацію Херсону. Як він зазвучав, Харків показав свій креатив індустріальний. Дніпро, яким захопилася європейська мовна спілка, там є свої проблеми, є готелі проблемні. Львів чим не підійшов? Львів, ще далі від Львів Донбасу. Не мав арени. Зрештою, як і всі не мали арени готової. І він не мав таких коштів зараз побудувати нову арену спортивну, концертну, я маю на увазі. Тобто це стало моментом, який відхилив. Київ має, в принципі, НВЦ, на чому зупинилися, міжнародний виставковий центр, не ВДНХ, щоб не плутали, на Лівобережній. Буде розвиватися інфраструктура Лівобережної, буде покращуватися сам зал і буде готуватися Україна і Київ до Євробачення. І переконаний, буде на належному рівні проведений. І ще раз весь всі європейський глядач побачить, наскільки Україна прекрасна. Юрій Миколаївич, між першим Євробаченням і другим в Україні не така вже різниця. І багато хто пам'ятає, яким було те, значить, нам цього разу треба показати щось зовсім нове і знову ж таки здивувати. Абсолютно. По-перше, інша локація. Ви знаєте, що в 2005 році це було в Палаці спорту. Мені шкода, що після 2005 року Палац спорту не був тоді реконструйований. Зараз є певні моменти, які накладалися, і тут присутній Ігор Жданов, який буде мати честь курувати прийняття чемпіонату світу з хокею у Палаці спорту. Не це стане головною причиною того, що він в Палац спорту, бо одна справа, коли вже є льодовий майданчик і є готова все ж таки ситуація для проведення чемпіонату світу з хокею, так? А інша справа – Євробачення, яка потребує зараз зовсім іншого майданчика насправді. Тому було вибрано інший майданчик, будуть інші локації Євроклубу, будуть річкові переїзди, щоб розвантажити міст Дніпровський по Дніпру перевезення річковий трамвай, який залишиться і після Євробачення для Звучить Києва. Звучить казково. Має щось залишитися після цього, не тільки, щоб це не була одноразова історія. Тому дуже є багато моментів, які повинні зрушити щось з місця. У багатьох інших містах є пропозиція зробити фан-зони, і вже Херсон розробляє, розмовляє з Жамалою, яка в той момент була. Тобто ідей дуже багато, і я думаю, що це буде велика культурна подія. Традиційно вибір артиста, який буде представляти країну на Євробаченні, для нас це така якась довга тяганина, це політика. Якщо в інших, ну, Бога ради, хай собі їде співає. У нас на цьому настільки загострюють, що моменти, ну, чесно кажучи, це того зовсім не варте. Мамо не добійки продюсера. Так. Да. Цього разу ми ще й приймаємо. Тобто, так, однозначно маємо ще й виставити артиста, а раптом виграє. Ну, останнє місце точно людина не повинна зайняти, бо це буде повний сором. Ні, там навіть не останнє, бажано увійти так, щоб наступний учасник через рік мав можливість йти в фінальну частину. Да, це важливо, рейтинг. Ну, ви мене зрозуміли. Так. Одним словом, чи будете ви долучатися, чи будете ви серед членів журі і щодо відбору, і які критерії цього разу до артиста, чи є вони? Ну, передусім скажу, що я і не маю права, зрештою, бути членом журі і робити якийсь вплив. Більше того, є фахівці, яким ми маємо довіряти, так само, як і міністр не повинен визначати ті чи інші події фінансово, є по різним напрямкам, є фахівці, яким я маю довіритися, є цілі інституції, або ж я йду зараз в створення тих інституцій, які би відповідали по напрямкам. Не може чиновник собі на свій розсуд вирішувати, хто краще співає, хто гірше. Це Радянський Союз. Тому в ніякій мірі я до цього не буду, більше того, це взагалі прерогатива Національної телекомпанії України, яка несе відповідальність за, власне, сам відбір і конкурс. Єдине, що хотів би зауважити, що зазвичай, коли країна, яка приймає, вона автоматично не претендує на перші місця. Не потягне фінансово? Ні. Є так, ну, так прийнято. Тому що... Реверанс такий собі. Реверанс, так історично склалося. Так історично склалося. У істориків є такий вислів.
Я сам історик. Чи можливо, як ви відреагуєте, наприклад, якщо свої кандидатури подадуть типу Віра Брежнєва чи Анні Лорак на участь у Євробаченні? Не думаю. В нас є, от дивіться, сьогодні Мазепа Фест. Я думаю, що тут може бути класна жива команда, яка може представляти, наприклад, до прикладу, так, яка нам потрібно більше таких фестивалів, де могла б розвиватися молодь. Я не знаю, що треба там Брежнєвій чи Анні Лорак. Вони вже самодостатні в своєму напрямку, я не буду оцінювати їхню творчість. А для чого їм Євробачення? Для чого собі такий майданчик використати? Так, Лорак була, я не знаю, чи Лорак може... Лорак була вже ну, ви зрозуміли моє запитання. Я говорю про тих артистів, які виступають. Я думаю, що треба дати дорогу молодим. Да. А я можу більш вільно висловлюватися в цьому плані. Я не міністр культури, я вам скажу так, що я думаю, що Україну на Євробаченні повинні представляти ті люди, які відповідають українським національним цінностям і національній культурі. Ірсанч, у нас не так багато часу. Хочу вас запитати ще про одну проблему. В нашому регіоні є спортивні довгобуди. І, чесно кажучи, коли підрахувати ті гроші, вже які, так би мовити, в них вбухані, ну, стає шкода. З ними треба щось робити. Або якось повернути, розпродати те, що вже туди вкладено, або вже довести його до розуму, логічного завершення. Це треба визначити власникам цього майна. Тобто, чи вона в обласній власності, чи міській, чи іншій. І вони повинні прийняти рішення, дійсно, чи вони повинні це розпродувати, чи думати про майбутнє і відбудовувати спортивну інфраструктуру України. Я єдине, що я можу допомогти, я вже кажу, що є така форма, як Державний фонд регіонального розвитку, і там буде 10% на розвиток спортивної інфраструктури спеціально, тому що я багато їжджу по областях і стимулюю голів місцевих і обласних адміністрацій до подання туди проєкти. Вони відповідають: Ігор Олександрович, все це класно, але у нас є проблема з каналізацією, дорогою і так далі. Спортивна інфраструктура почекає. Але щоб не почекала, ми робимо саме так. Яке у вас враження відносно розвитку спорту в нашому регіоні? Що ви думаєте про Полтавську область? У вас сильна дуже грибна школа, наскільки мені відомо. Непогано виступає футбольний клуб. Були традиції, є традиція з мотоциклетного спорту. Я так бачу, що і обласне керівництво дуже непогано ставиться до розвитку спорту. От і показник, що все-таки цей стадіон «Динамо» відновили, зараз будуть відновлювати тир. У вас є великі спонсори. Особливо, якщо говорити там про Кременчук, там і так далі, які можуть підтримувати команди серйозні. Тому і хокей тут у вас є. Тому у вас непогано йде розвиток, ну, на фоні, скажімо, на фоні не Польщі, а на фоні України. Ага, ми говоримо, да, давайте проговорити на рівні України. На рівні України, тому що є певні гроші, є області, де абсолютно депресивні, вони постійно на дотаціях, там дуже важко. Юрій Миколаївич, ви міністр культури. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що серед сотні найвидатніших українців кожний третій з Полтавщини. І ми тут чесно вважаємо, що наш регіон і справді дав найбільшу кількість видатних українців. Ви розумієте, що ви приїхали в Мекку української культури, і ваше враження, що ви знаєте про культуру і ваше ставлення до нашого регіону? Ну, звичайно, якби легендарна Полтавщина вважається колискою взагалі української мови, літературної. Передусім, це край, який подарував Гоголя, який подарував Котляревського, який, я вже казав і згадував сьогодні в нашій розмові, що це певна мека гончарської традиції. Я от буквально вернувся 2 дні тому назад з Китаю і дивлюся глечики їхні, і дивлюся, що орнамент десь нагадує на наш. Я їх кажу, вони кажуть, що це пов'язано з шовковим шляхом, що це були перетини аж сюди, і що хто в кого що брав, запозичував. І ми навіть домовлялися з майстрами з Китаю, що вони повинні приїхати до Опішні. Нащо? Ви знаєте, що на ринку в Опішні продається китайська продукція, а не опішнянська? Оце правильно, це треба берегти від цього. І робити в цьому руслі дуже багато. Так, це правда є проблема.
І цього не можна допускати. Ми не повинні давати віддавати свої ліцензії. Однозначно, на жаль, продається Пішнянська, практично не виробляється. Ні, ну не можна так сказати. Практично на вдома хтось десь так робить. На серійному рівні, ні, Іван Миколаївич, я думаю, що... На серійному ви маєте на увазі. Звичайно. Ну, чи варто і серійне робити, в нас цінується ручна робота. Але я був перед цим, окрім сьогоднішнього приїзду, я був на фестивалі Овопішні. Я думаю, що ми долучаємося до того, щоб там і школу зробити, і поновити, і інтернат. Це була б добра справа. І зараз навіть кошторис на проектно-кошторисну документацію забуваємо гроші. Я думаю, що це треба розвивати і залучати, тому що взагалі це край, куди треба їхати. З вашої сьогоднішньої розмови зрозуміла, що червоною ниткою у нас пройшла Пішня, а не Мазепа-фест. Ваші побажання наостанок нашим глядачам, користуючись такою нагодою. 2-3 слова. Ведіть спортивний і здоровий образ життя, займайтеся масовим спортом і будьте патріотами України. Цей фестиваль в подальшому може розвиватися з різними локаціями. Він мав місце, тобто театральне, кіно, мистецтво, образотворче, художнє і окрім музичного. Євген сьогодні запропонував спортивне. Навіть спортивне. Ми підтримали. Тому я думаю, що в подальшому ми його будемо ширше робити для того, щоб глядач знав про нього і ходив на нього. Я вам дякую за розмову, но глядачам хочу сказати, ми почули сьогодні багато обіцянок, будемо чекати на їх реальне виконання. У нас було два міністра у студії «Акцентів». Я не виділяю нікого, але приємно, що дві таких персони у нас побували. Дякую за розмови. Вам за запрошення. Вітання вашим міністерствам, вітання Києву. Будьте з нами, не примикайтеся. Дякую. Дякую.